Здравствуйте, братья и сестры. Вітаю вас в цьому залі. Сьогодні у нас проводиться такий захід, вечір, присвячений в першу чергу сім'ї. Тому давайте будемо слухняні зараз, послухаємо сьогоднішній виступ. І кожен, я думаю, для себе почерпне те, що потрібно. І зробить якийсь певний виступ. Від нашого правлячого архієрея, владики, митрополита Ніподіму, я передаю всім привітання, ну і благословіння. Концерт, духовний концерт, духовні пісні. І ви знаєте, ми так от вже в кінці швиденько вийшли, щоб взяти диски. Отак майже всі диски матушки придбали.
і справді будеш слухати, я в школі працюю, і я думаю, що ці диски і ці пісні і моїм дітям справді теж сподобаються, тому що ну, в них справді і виховання, і мораль, і те, що якраз нам треба в нашому житті. Я думаю, задоволенням і мої колеги, бо я взяла і на подарунки взяла, і дітям прослухати. Ну, справу гарну зробити, і хай Господь вас благословляє і укріпляє на цьому шляху.